Коронавірусна інфекція продовжує розповсюджуватися по Одеській області. Минулої доби медики зафіксували 916 нових випадків недуги. З них 50 дітей та 11 медпрацівників. Крім цього, наш регіон перебуває у трійці лідерів за кількістю смертей через COVID-19. Так, 18 листопада від ускладнень хвороби померли 52 людини. Одужали майже 2 тисячі осіб. Проте в Одеській облдержадміністрації зазначають, що ситуація з коронавірусною інфекцією стабілізується. Про це говорять показники забезпеченості киснем та ліжками. Завантаженість ліжок на сьогоднішній день складає 57%. Це також найнижчий відсоток за час нашого спілкування. І можна сказати, що зростає кількість також і вільних місць в лікувальних закладах. На сьогоднішній день ця цифра складає 1721 ліжкомісце. Також триває вакцинальна кампанія. Минулої доби перше щеплення проти коронавірусної інфекції отримали 4468 людей, а повністю завершили курс імунізації – понад 10 тисяч жителів регіону. Крім цього, Держпродспоживслужба спільно з поліцією продовжують організовувати рейди з перевірки закладів харчування на дотримання правил червоної зони. Лише за останній тиждень правоохоронці виписали штрафів на загальну суму понад 100 тисяч гривень. За останній тиждень було задіяно 365 мобільних груп, до складу яких було залучено 716 правоохоронців, 8 санітарних лікарів, 190 працівників Держспоживслужби, 11 працівників муніципальної охорони. За минулий тиждень ми перевірили 1137 об'єктів. Враховуючи те, що ми перебуваємо в червоній зоні під небезпеки, перевіряли заклади загальної і середньої освіти, ті, які працювали, дошкільні заклади, заклади громадського харчування, об'єкти продовольчої торгівлі та непродовольчої, а також агропродовольчі ринки. За порушення санітарного законодавства на цих об'єктах складено 275 протоколів.